для Віталія Малахова театр – це спосіб пізнавати і вивчати життя і людей. Вистави і його постановці викликають незмінний інтерес публіки. Синтетичний театр. Тобто були набрані актери, які немножко вміли петь, були набрані півці, які немножко вміли грати, були набрані музиканти, які молоді, які соглашались топати, двигати руками. Да. Були набрані каскадери, які пригали во время спектакля. Були. Розмова з лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка, абсолютним рекордсменом за кількістю київських пекторалей в особистому заліку, народним артистом України Віталієм Малаховим у програмі «Театральні сезони» зі Світланою Леонтьєвою.